доброго здоров'я! В ефірі програма «Русинська родина», я її ведуча Віра Кобулей. Низька наша творча група йде на презентацію нової книжки Юлії Драгун. Всі цю письменницю знають добре не лише у нас на Закарпатті, а й далеко за її межу. Вона вже много удала книг, але кожен раз вона нас чудує своїми красними віршиками, своїми красними молитвами. Ну та знаємо, що низьки нам предлагає ця письменниця. Кожна зустріча із письменницею із Тячівщини Юлією Драгун – це праздник, як про дітей, так і про взрослих. Вона знає заворожити свою добротою, людяністю і своїми красними та інтересними книжками. Так і на цей раз письменниця представила книжку «Калинові береги», в котру увійшли як нові твори, написані недавно, так і ліпші твори, що увиділи світ, і за які Юлія Драгун перший раз на Закарпатті удостоєна Міжнародної літературно-мистецької премії імені Миколи Сенгаївського. Юлія Драгун співпрацює добре із бібліотекою «Казка». Та звернемося до завідуючки цієї бібліотеки Алли Петрішак. Чистовна Алло, повічте мені, що низки буде інтересного представлено у програмі? Сьогодні в нашій бібліотеці буде представлена нова книжка Юлії Драгун. Цей захід відбудеться в рамках фестивалю книжкового «Книгафест-2019». Наша бібліотека стала своєрідною локацією цього фестивалю, де буде представлена нова книжка, яка видана видавництвом «Карпати». Також ми сьогодні підготували невеличку казку в казці, де на основі творів Юлії Драгун з нової книжечки буде розіграна така театралізована вистава для діток, які відпочивають в таборі. А ще хто буде брати участь? Запрошені письменники краю, які тісно співпрацюють з Юлією Драгун. Також буде представлена сама авторка, вона розповість свою книжку. Я думаю, артисти, гості, які будуть вітати нашу авторку, тим паче, що червень її місяць, у неї день народження, тому ми підготували невеличкий сюрприз. Ну то що, йдемо на праздник, так? Йдемо. Юлія Драгун має дуже красний дар у Всевишнього видіти світ, котрий наповнений добротою, світлом, людяністю, настоящою любов'ю до вшиткого живого на землі, і всі вшиткі чувства вона знає передати в літературних образах, котрі спонукають діточок до узнавання світу, до творення чогось доброго і полезного. Та то й не дивина, що днями радо зустрічали письменницю в дитячій бібліотеці «Казка», що знаходиться у Вароші Ужгород, де відбулася презентація її нової книжки «Калинові береги», на яку прийшли многі чистовані письменники, літературознавці, творчі особистості та чистувальниці її творчості. Я хотів би сказати, що Юлії Юрівної, крім творчих великих успіхів, які вона має, велику кількість книжок, є ще надзвичайно великий успіх. У неї 6 внуків, у неї 2 прекрасних сини. І саме ці внуки, ці добре виховані сини дають їй наснагу. Наснагу до творчості, якщо б не вони, цієї творчості не було. Так само, як і ви даєте хороший імпульс для своїх батьків, для своїх дідиків і бабок, у їхніх хороших справах. Дорога Юлія Юрівна, я вас щиро вітаю і вдячний вам за виховання хороших синів. Ми з Юлією Юрівною зустрілися ще у 2013 році, коли вона підходила до мене і казала, що мої перші спроби написати вірші, а ви подивіться, чи можна на них написати музику. Читаючи ці рядки її, які дуже плавно лються, прямо лються на музику, я зрозуміла, що я буду одна із тих, які будуть писати на її творчість мелодії.
Вони є різні за характером, є для використання у дитячих навчальних закладах, для використання у загальноосвітніх навчальних школах та в позашкільних. Юлія Драгун – особлива поетеса у нашому краю. Ну і не тільки поетеса, бо вона і прозу пише, і драматичні твори, і публіцистичні, і вона займається збиранням народно-поетичної творчості, так що це особистість надзвичайно багатогранна. І ми щасливі, що у нашому краю, на Закарпатті, маємо таку людину, яка народилася і все життя проживає і нині у прекрасному селі Новоселиця на Тячівщині. Ви знаєте, з Юлією Драгун я знайома із 2009 року, відтоді, коли вийшла її перша книжка «Хто раніше всіх встає». Знаєте, якось так вийшло спонтанно, що вона завітала до нашої бібліотеки, звичайно, побувала найперше у вас на телестудії і зайшла до нас, бо побачила, що бібліотека прийшла і каже, я хочу вам подарувати книжки. І вона нам перші свої книжки подарувала в нашу бібліотеку. З того часу ми з нею спілкуємося дуже часто. Як виходить її нова книжка, так ця книжка є в нашій бібліотеці. Директорка бібліотеки Алла Петрішак в образі каскаря та робітники придумали дуже інтересний хід. Через казку на основі творів Юлії Драгун розказати діточкам з літнього табору, що діє при США номер 5, про всякі чуда, котрі трапляються у лісі, де жиє гриб-боровик, щось любить хвалити, забудькувата жабка, родина павучків, їжак та іменинник зайчик. Та й слухайте тихенько, а розповім я вам історію, що трапилось колись давно, а може й недавно, у краї, де барвисті краєвиди, де поруч казка і реальність, де мирно співіснують і тварини, і люди, де грайливо тече річка в калиновому берегу. І зветься цей край Карпатський. Легкий вітерець кучерявить зелені коси. Через гори Карпати щодуху пролітав вітерець пустунець. Зупинявся на кожному кроці, ну а потім летів навпростець. Та й до сонечка долетів. Гріє сонце у вишині, жито колоситься, ходить літо по полях, щоб за всім дивиться. Літо з сонцем посміхались і удвох раділи, що у матінки землі стільки див зустріли. Он де у ліщині маленький грибочок. Це не простий грибочок, а боровичок. Він дуже хвалькуватий. Я веселий боровик, до веселощів я звик. Знають всі мене у лісі. Я рахую лиш до 8. Стільки маю братиків, а вони школярики. Ввечері у нашій хаті і мене вчать рахувати. В лісі завжди гамірно і завжди трапляються якісь суперечки. Давайте поспостерігаємо за лісовим життям. У зеленій одежині стриба жабка по стежині. Вже була у їжачка і хоче бачити жучка. А жучок той живе в ожині, не в малині, конюшині. А жучок той жу-жу-жу, я з тобою не дружу. І не треба, я до інших у гості піду. Задерши ніс, жабка побачила павучкову родину. На високому дубочку, у зеленому гайочку жили собі павучки. Вони ткали рушнички. Мудрий тато павучок вчив маленьких діточок. Стеляйте ниточки, будуть гарні рушнички. Мама, добра павучиха, теж навчала тихо-тихо. Ниточку до ниточки, мов квітуче літечко, будуть наші рушнички. Ой, які будуть гарні рушнички, ой, радіють павучки. Ось як у пісні, рушничок у подарунок. Але ми трошки пізніше її заспіваємо. Жабко, доброго дня! Доброго дня вам! А не знаєте, що сьогодні за день
день такий. В мене таке відчуття, що я неодмінно маю до когось завітати. А от до кого не пам'ятаю. Наша жабка зажурилася. Тож давайте поглянемо, куди подівся її товариш. Зеленої подружки нашої, їжачок, куди він подівся? Ой, де? А ось він. Привіт, їжачку, привіт, мій хороший. Привіт! Своєму другу їжак морквиночку дарує. З днем народження тебе, зайчика шанує. Сьогодні свято головне, в тебе іменини. Всіх друзів в хату запроси до себе на гостину. Зайчик дуже зажурився. Які ж іменини? Я не запросив нікого на оцю гостину. А на дубі скрикотуха. Проте все знала. Та про його іменини усім розказала. Всім. У зайчика іменини, у зайчика іменини. Отож, давайте послухаємо пісню про рушнички, про які нам розповіли наші гарні паучки. Файним музичним окрасом були співанки на вірші Юлії Драгун у виконанні Ілонки Савчинець, учениці ЗОШ номер 10, Софійки Суськов, учениці ЗОШ номер 6 імені Гренча Донського та студентки першого курсу Ужгородського музичного коледжу імені Дезидерія Задора, переможниці многих вокальних конкурсів Дарини Лесів, музичний руководитель Вікторія Ковач. Вишивала рушничок для своєї мами, на біленькім полотні різними нитками, гарно ниточки лягають, кольори сплітають, уже маки червоні на нім розцвітають. Дякую тобі, скрипотухо, що нагадала, а то б я по лісі цілий день блукала. А на другий день зранку сусіди прибули, щоб у хати іменинник вони не забули. Зайчик вушка наострив і гукнув: Оце свято! Я не знав, що в мене є стільки друзів багато. і всі дружно заспівали веселу пісню «Зелена полонина», а допомогла їм Софійка Сюсько.
На Ниська у письменниці уже вийшло 18 книг, котрі мають дуже красні назви. Ану, послухайте. Хто раніше всіх встає, горнятко доброти, зернятко мудрості, посміхайтесь добрим людям, карпатська цілюща керниця та много других. Юлія Драгун печатається в журналах «Дзвіночок», «Малятко», «Жінка», «Культурологічні джерела», «Благовісник», у газеті «Слово вчителя». Вона стала лауреатом 6 всеукраїнських конкурсів. Повім вам вже таких престижних, як імені Володимира Дроцика, Мирона Утрицька, Леся Мартовича, а найбільша награда, котра прийшла до Юлії Драгун, це у 2015 році указом президента України за значний особистий внесок у культурно-освітній розвиток української держави, письменниця нагороджена медаллю за працю і звитягу. А також письменниця дістала медаль та диплом лауреата літературно-мистецької премії імені Миколи Сенгаївського у номінації «Літературні твори для дітей та юнацтва» за книгу «Мережево чудесних мрій». Ім'я Юлії Драгун вписано в почесну книгу «Золотий фонд Бойківщини». Її книги шиковно прочитуються дітками-українцями в Чехії, Росії, Естонії, Румунії. Більше 100 віршів авторки покладені на музику. І з радостю на празднику сприймалися співанки на слова Юлії Драгун у виконанні Вікторії Ковач, Марії Живляк та других. Ниточками на білій сорочці, ще й виправа рано вранці, чисті зориності, ще й виправа рано вранці, чисті зориності, а сонечко їй білило на білім куточку, не вся того любовалого красна ні в рочку, не вся того любовалого красна ні в рочку. Що мені у ній дивує, оця жінка, ви знаєте, таких людей не дуже багато в нашому краї. По-перше, вона любить свій край, вона любить свій народ, вона добродушна, щира, така, наскільки вона хвора, але наскільки вона віддає себе усю оцій творчості, ви знаєте, мало таких людей. Саме основне, що вона дуже щира, вона відверта і вона не шкодує свої книжки дарувати. Не так, є такі, які приходять, які оце, але вона дарує нашій бібліотеці. Справа в тому, що вона ще залишає книжки для шкільних бібліотек. Вона хоче, щоб її книжки були у всіх бібліотеках нашої області. І саме основне, що мене дивує, що вона дуже швидка на підйом. Їй не треба довго збиратися, їй не треба дуже довго там оце умоляти чи просити, чи ще один єдиний дзвінок, і вона тут, як би не було, але з Виноградова їхати, збиратися і прийти на зустріч в будь-який час. Чи то літо, чи то зима, чи все вона приходить. Нині ми презентували книжку «Калинові береги». Вона особлива і цікава тим, що тут зібрані найкращі поетичні твори, які написані в останні роки, а також іде і в попередні роки. І тут ми знайдемо коротко, стисло про все, що стосується нашого рідного краю. Тут будуть і вірші про Україну, і про Закарпаття, про наш рідний край, про рослинний, тваринний світ. Дуже широкий спектр охоплює оця книжка. І кому що треба знайти у ній, то читач те знайде. Як наймолодшого віку читачі, так і вже і старшого віку. Зацвіла ота калина, що матуся посадила. Нумо, дітки, у садок, до красуні у садок. Вітерець їй вклонився, кожен ранок їй вітався. Тишиніше шепотів, даленько не летів. Я прокинулась раненько, глянула віконце, а там світить так гарненько світанкове сонце. Усмішка у нього щира і в волосі косиця, ходить небом ясним з миром, сяє, мов жар птиця. Хочу сказати, що її книжки дуже гарні. Звичайно, це завдяки її синам, які спонсорують її, які їй допомагають, які проводять і презентації із нею ходять, і чоловіки з нею ходять. Їй допомагає вся родина у тому, щоб вона здійснювала свою мрію. А в неї мрії такі, вона ще хоче дуже-дуже багато. Коли вийшла її книжка в Чехії,
то її син прийшов, Володя, і я кажу, що слухайте, як би там не було, але видати на чеській мові, у Чехії, книжку, це ж треба кошти. А він мені, знаєте, що сказав? Ви знаєте, мамини книжки іще мають бути у 15 країнах видані. Ви знаєте, мене і здивувало, і це настільки підтримка її дітей, настільки, знаєте, вони усі їй допомагають у цьому. І мені здається, що так, як вона оспівує кожну квіточку, кожен потічок, кожне деревце, кожну травинку і пташечок, і все, вона дуже-дуже пропагує наш край. Чистований Володимир знав, що книжки вашої мамки вже дістали ноги і за кордон. Як то вам це вдало? Так, слава Богу, ми раді і доклали багато зусиль для того, щоб нашу маму могли презентувати і за кордоном, і видати книги, аби і за кордоном наші меншини українські могли насолоджуватися, і у кого є діточки маленькі, бо мама більше пише для підростаючого покоління на християнську більше вихову. І для нас то, як мама мене з батьком виховала по-християнськи, то так і ми підтримуємо те, щоб її слово читали в всьому світі, аби ті діточки се виховували дійсно на доброті, на любові. І приємно те, що дійсно наше українське читали в всьому світі. Ми дуже раді за маму, Богу дякуємо і всім дякуємо, хто маму підтримує, бо де б ми не пішли по закордонах або тут на місці на Україні, всюди лише з радістю нас приймають іменно через маму. Поезія Юлії Драгун, там все інтегровано, там втілена любов до своєї батьківщини, любов до своїх батьків, повага. Потім духовні орієнтири і цінності розкриваються. Майже кожен вірш наділений такою її і мелодикою, і духовністю. Ця книга вийшла у видавництві «Карпати», де в мене більшість книг усіх виходить у видавництві «Карпати». Це ми з ними, як такий, казати, разом печемо коровай, який потім усі разом і діти смакують. Все. Оце сьогодні ми бачили, як усі гарно, як діти в казку. Це таке натхнення, що мої книги полюбили діти, співають. Головне пісні, як заспівали, як усі. Це так надихає дуже, щоб потім ще писати, нести доброту, любов у своїх книгах, милосердя, щоб засівати в дитячій душі. Або вони росли, проростали зернятками мудрості, зернятка, любові, доброти, милосердя і побожні, головне, щоб було. Там є в книзі азбука дуже гарна. Дуже. Це так для душі. Ольга Ладижич – це золота людина. Я дуже її ціную. Вона у багатьох моїх книгах, вона разом зі мною крокує, і ми разом з нею вона малює. Ці малюнки діти дуже полюбили. Я знаю, коли розмовляю, вона каже, я малюю, читаю вірші і то душу передаю свою. Я дуже буду рада, якщо кожна дитинка знайде в цій книжці щось для себе, щось для своєї душі, для свого серця, або вона взяла ту книжечку, або до серця притисла, як і я притисла перший раз, коли я Ковзар читала, я до серця його притискала. Так він мені щось, і так сьогодні бажаю, щоб всі діти до серця брали книжку, щоб черпали звідти доброту, виростали мудрі, розумні. Оце саме головне в моїх книгах. Бо скрізь я кажу, що книг має більше бути, ніж іграшок у домі. Тоді діти наші будуть іначе, бо іграшка, то хай будуть іграшка, коли книги. Це таке сяйво для дітей, це їхнє те сяйво, їхні серця звеселяє, і там ростуть зернятка доброти, милосердя, де вони черпають із книг. Дружба, добро, любов до рідної землі – все в то, чим зацікавила книжка письменниці. Приятно, що бібліотека стала тим казковим мостиком, який об'єднав Калинові береги авторки Юлії Драгун з її юними читачами.